те, що починається народна будова «Український дім перемоги». Тобто сьогодні місто Тернопіль до цього часу не має такого єдиного великого культурного центру, де можна було б проводити різного роду заходи. Для цього ми плануємо зробити кінотеатр, бувший кінотеатр «Перемога», перетворити в «Український народний дім перемоги». Разом з тим тут відкривається сьогодні презентація прес-клубу «Народний дім перемоги», який буде використовуватися і для супроводу даної будови, і буде використовуватися як ще один такий незалежний майданчик, в якому буде можливість проводити різного роду прес-конференції, прес-клуби, де будуть в неофіційній такій атмосфері проводитися прес-конференції керівництва міста, прес-клуб, який зможуть використовувати будь-хто бажаючий, хто в Тернополі хоче скористатися послугами прес-клубу. Крім того, основною метою є залучення тернополян до участі в спільній розбудові створення Українського дому перемоги. Детальніше про сам Український дім, детальніше про цей проєкт, як це буде відбуватися, про ті умови, які є створені зараз в цьому прес-центрі і будуть створені в подальшому Українському домі, розповість Олександр Смик.